Вітаю! Сьогодні огляд на модульну акумуляторну систему BOSS-B. Ємність одного акумуляторного блока 14,3 кВт години. Стартує система від 5 акумуляторних блоків, максимум 15 штук на 1 БМС. Тоді ємність складе у нас 215 кВт годин. Але такі збірки з 15 акумуляторів ви можете об'єднувати паралельно, таким чином збільшувати загальну ємність. Поєднюється BOSS-B зі звичайними гібридними інверторами DEA або спеціально розробленими для цієї системи на 100 та 125 кВт. Монтується система дуже швидко в ось такий стек і поєднується між собою за допомогою шин. Ціна на BOSS-B одна з найкращих у своєму сегменті за 1 кВт годину, а щоб дізнатися її, пишіть в Директ або звертайтесь до менеджерів з продажу.